Земельну ділянку передають у відомство Зеленбуду, щоб потім ця юридична особа Зеленбуду вже безпосередньо була розпорядником бюджетних коштів і використовувала їх. Тому що якщо ми в цьому році встигнемо затвердити дозволи на виділення цих земельних ділянок, запроєктуємо, то в цьому році буде вже фінансування і ми зможемо в наступному вже починати будівництво. Урбан парк – перший міський проєкт, що реалізується за програмою «Велике будівництво». Його попередня вартість – 100 мільйонів гривень. Після передання землевпорядної документації комунальному підприємству «Зеленбуд» розпочнеться створення проєктно-кошторисної документації. Про це розповів координатор проєкту, перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк. Це 12 локацій по заняттю, по розвитку вуличного спорту. Це ті види спорту, які також входять зараз в новому форматі в Олімпійські ігри. Це стріт-воркаут, це там новий вид баскетболу 3×3, це у нас горка по скалолазанню. Це там буде і нові сучасні скейтбордові площадки, тобто 12 локацій. Фінансування йде з бюджету країни. І ми зараз, як місцеве самоврядування, надаємо локації в вигляді там, де заброшені пустирі, там деякі не реалізовані пусті майданчики земельні. Ми надаємо ці проєкти для будівництва там, чи своїми силами буде міська рада строїти, чи буде строїти обласна державна адміністрація, я маю на увазі застройщики. Але фактично ми зараз повністю сконцентруємо всі ці будівельні майданчики, вони потім залишаються в місті Запоріжжі і передаються громаді. Загалом за програмою «Велике будівництво» у Запоріжжі планують реалізувати кілька інфраструктурних проєктів – освітнього, медичного та спортивного спрямування. Керуватиме реалізацією цієї президентської програми в обласному центрі Олександр Власюк.